Карантин та коронавірус диктує нові умови, диктує нові теми, відповідно. І сьогодні ми будемо говорити про захист, а саме про захисні маски для обличчя. І сьогодні до нас завітала у студію Тетяна Пашкевич, яка, власне, сьогодні трошки розкаже нам про те, які маски в тренді і які запити суспільства на маски сьогодні. Вітаю, Тетяна. Здравствуйте. От, власне, масочки, які сьогодні ви до нас принесли у студію. Я так розумію, що весна, прийшла весна, і люди хочуть яскравих масок. Білі і чорні сьогодні не в тренді чи в тренді? Навпаки, мені здається, в тренді всі кольори, тому що на кожен смак є свій покупець чи той, хто хоче мати такі масочки. Я хочу зауважити, що тут не тільки краса, тут основне акцент на якості, тому що проста масочка, вона не має функції, наприклад, водопроникний шар, бо тут є три шари. Це бавовна шар, а також важливий шар SMS. Це Spanbond, Мельблаун і Спанбонд. Якщо хочете, я потім так можу розповісти про їхні властивості. Отже, ці масочки не тільки просто яскраві якраз під весну, а якісні. Якісні. Ну так я ж мені було б дуже цікаво саме послухати про якість цих масочок. Розкажіть детальніше про ось ці такі слова, які ви назвали, з чого вони зроблені? Всесвітня організація здоров'я робила тест на початку січня, і вони перевіряли на манекенах, наприклад, проста масочка і масочка з шаром SMS, який тут міститься. І було видно, що маска проста, всього-навсього захист має на 6%, а ось така маска більше 30-40%. Звичайно, це не панацея від коронавірусу, абсолютно ні. Але вона має цей шар SMS, Spanbond і Мельблаун, і SMS, який має антибактеріальні властивості, має захисні властивості. І, до речі, саме цей Мельблаун шар раніше використовувався, можливо, і зараз використовується, я не скажу точно, це не тканий матеріал, використовувався, наприклад, коли на морі нафта розлита, і саме він мав таку функцію цю нафту поглинати. Так. Тобто вода не проникна, але водночас вона дихаюча. Тобто в ній гарно можна спокійно дихати. І ну і бавовна 100% наша українська фабрика, український виробник. Ну, з приводу кольорів розібралися, отож, правильно я зрозуміла, що все-таки в тренді зараз різні кольори, і білий так само, і чорний, і яскраві кольори. Я вже, знаєте, Тетяно, бачила, от, наприклад, в соціальних мережах, що люди підбирають під свій зовнішній вигляд відповідний колір маски. Що ви спостерігаєте? Чи люди все-таки добирають якось до свого гардеробу певний вид маски і певний колір маски? Чи все-таки навмання от замовляють, там, дайте мені три червоні, там, дві білі, і ще якісь? Зазвичай хлопці обирають чорні тони. До речі, у нас ще є також синій колір, на жаль, я сьогодні його не взяла. Дівчатка, діти, так, вони віддають перевагу більш світлим тонам. Ну і зараз сонечко скоро буде, тому зараз будуть більшість переходити на світлі, яскраві ось такі тони. І тим паче, що актуально, як не крути, але я, наприклад, сьогодні основна фабрика виробляє гарний одяг, це елегантний, це стильний, тому що майже 20 років це сімейна фабрика, яка душу вкладає, я знаю їх особисто, це мої друзі, ми подорожуємо разом, і коли я їду за кордон, я зараз, до речі, абсолютно в цьому одягу, і я також сьогодні прийшла з зеленуватою маскою, тому що в мене ось зелена така блуза. Тому підобраз також, я підбираю маски, тим паче вибрати можна. І коли я, до речі, я приїжджаю в 15 країн, я минулого року пролітала, проїздила, проподорожувала, і коли я за кордоном, звертають увагу на якість, тому що кажуть, вау, is it Bershka, or maybe Zara, what kind of from, it's from Ukraine, це українська, це житомирська, тому треба підтримувати нашого житомирського виробника і наше вітчизняне виробництво, тому що зараз дуже важко. Складно і дійсно, так. Напевно, позитив у тому, що швидко перекваліфікувалися фабрика так у пошиття саме масок, подивилися на запити суспільства, що потрібні маски, і таким чином маски почали продукувати. А наскільки зараз можливість є така постачати маски не лише для, наприклад, одинично для людей, а, наприклад, цілеспрямовано у лікарні, там, де дійсно потрібно багато цих масок, не для краси, а дійсно для захисту? Так, саме для того ось була зроблена саме ця маска.
масочка такого світлого кольору ми вже постачали на Новоград-Волинський район. І, ну, що скажу, ці масочки можна їх прати, їх можна пресувати, вони багаторазові, але масочка будь-яка носиться 2 години, не більше. Тобто її потрібно, як і кожну маску, використовувати, змінювати або ж прати, або ж пресувати. Саме ці масочки, ось такі світлі, так їх замовляють більш на лікарні. І саме цей шар SMS, він якраз і використовується для у медицинській галузі, для білизни, для одягу захисного, для масок, хірургії, наприклад, підгузники, ну, крім медицини, так, робляться. І багато-багато ще речей. Тобто саме цей шар, який міститься саме в цих масках, я ще раз повторю, вони не прості, вони шаром SMS, ось можна використовувати їх також і в медичних цілях. Так, Тетяно, зараз цінова політика масок дуже коливається. Якщо це одноразові, там, звісно, можна і по 12 гривень знайти. Чим краща якість, тим дорожчі. Дехто і спекулює вже на тому. Але яка ціна ось таких масочок? Приблизно, яка ціна? Близько 20 гривень. Близько 20 гривень, мені здається, що це зовсім недорого, як для багаторазового використання. З приводу доставки, от Тетяна в соціальній мережі, можливо, зараз ми побачимо фотографії, продемонструє нам режисер. В соціальній мережі Тетяна каже про те, що вона може безкоштовно від 10 масок доставляти будь-який куточок Житомира, правильно я розумію? Все правильно. І навіть ми попередньо говорили перед нашою розмовою, коли йшов сюжет, Таня сказала, що вона може навіть доставляти 2 маски, тому що хочеться на карантині, скажімо, поспілкуватися з людьми, так? Я карантин не порушую і також кажу, сидіть вдома, але, знаєте, це якийсь як плюсик в карму. Ну, не сидиться мені вдома. Так, звичайно, я їжу в масці. Це ж з користю, я, так, дійсно я можна. Я в перчатках, ну, тобто, я намагаюся отримувати, мати дистанцію, так, з людьми, але насправді ось, це приємно. Я хотіла на цю світлину, щоб звернули увагу. Ось так Тетяна зараз можемо побачити, одягає ось такі спеціальні костюми гарні і таким чином доставляє ці масочки. Я піднімаю настрій. Насправді той позитив, який я отримую від людей, він мені просто робить мій день, мій карантин, тому що що тільки на цьому карантині ми вже не робимо. Я навчилася малювати, навіть що я не малюю, а ми займаємося спортом і, звичайно, виїжджаємо хоча б раз в день. Ну, мінімум декілька разів, розвозити масочки. Тому що без вашого позитиву, без вашого настрою, якось так. Тетяна, дуже позитивна людина. Наостанок рекомендації житомирянам, дійсно, як можна не засумувати на карантині? Я бажаю кожному зберігати гарний настрій, спокій і, звичайно, бути здоровим. І долучатися до хороших, гарних речей. І ось... ось воно. Ось ці речі, які нас оточують. Підтримувати житомирських, так. Так, дякую. Тетяна Пашкевич, житомирянка, до нас сьогодні завітала у студію, розказала про види масок, про те, які маски сьогодні у тренді, і, звісно, про те, наскільки вони якісні. Дякую вам за зустріч.